Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до події. У Миколаєві вночі невідомі підпалили автомобіль директора департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив сам потерпілий Андрій Єрмолаєв. Також розмістив відповідні фото. На них можна побачити. Пожежа найбільше пошкодила передню частину автомобіля. Нині правоохоронці вилучили запис камер відеоспостереження, триває слідство. Вискочив, попытався там потушить. Вот, естественно, не получилось. Вот, приехали пожарные, затушили, ну, как бы там все внутри выгорело, все это вот. Вот. Ну, вот, вот и все, приехала полиция, следственно-оперативная, посмотрели, там как бы было наблюдение, посмотрели, было видно, что человек там как бы перед самым сгоранием там пробирался во двор и потом быстро убегал. Також вчора пізно ввечері в центрі Миколаєва молодий чоловік намагався звести рахунок з життям. Для цього він прийшов з пістолетом до вічного вогню. Чоловік 32 років близько 10-ї вечора вистрілив собі в голову з травматичного пістолета біля вічного вогню на вулиці Адміральській. Випадкові перехожі викликали швидку та поліцію. За попередньою інформацією, після вистрілу самогубця залишився живий. Його доставили в лікарню у важкому стані. Зараз медики борються за життя людини. Чоловік знаходився у стані алкогольного сп'яніння, він переймався через втрату роботи, він прийшов додому, і його бабуся помітила, що він взяв зброю, вона повідомила його дівчині та брату, які шукали його, вони його знайшли, але не встигли його наздогнати. І в цей самий момент у них на очах буквально він здійснив постріл. Вирішується питання про порушення кримінального провадження через частину 2 статті 15 і статті 115 Кримінального кодексу України, замах на умисне вбивство, який традиційно порушується в таких випадках. Наразі триває 26-та чергова сесія Миколаївської міської ради. Депутати мають розглянути понад 50 земельних питань. Також на засіданні фігурує проєкт рішення стосовно ремонту Варварівського мосту. Узгодження порядку денного затягнулося на понад півтори години. Дискусію викликало питання строку оренди землі для зупиночних павільйонів та МАФів. Наразі угода між владою та підприємцями діє один рік. В проєкті рішення пропонується збільшення терміну до 3 років. На самом деле схема не так близька, як нам хотілося всім. Именно поэтому предприниматели страдают, именно поэтому коллеги абсолютно справедливо предлагают увеличить срок, на который мы продлеваем, потому что сейчас к нам приходят предприниматели, которым мы своим решением продлили год назад аренду, они только сейчас получили на руки договор, учитывая там определенную бюрократию, а им уже завтра нужно подаваться на следующий год продлеваться. Надійшовши згоди, проєкт відправили на доопрацювання. Також розглянули оперативно підготовлений проєкт рішення стосовно ремонту Варварівського мосту та звернення до Кабінету міністрів, над яким працювали 3 представника від кожної фракції. Визначені шляхи та текст даного рішення, подальші дії, і воно було прийнято за основу. Відповідно до даного доручення минулої сесії відповідне рішення підготовлено. Наразі Варварівський міст знаходиться в аварійному стані. В своєму зверненні до Кабміну міська влада просить виділити на його ремонт 148 мільйонів гривень, а також допомогти з тимчасовою переправою під час ремонтних робіт. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі навчального центру військово-морських сил завершились курси лідерства з підготовки сержантського складу. Це перший випуск майбутніх офіцерів, яких готували за натівськими стандартами. Сертифікати про навчання отримали 40 військовослужбовців. Перший курс лідера слухали бійці, котрі служать у різних українських військах за контрактом – у військово-морських силах, внутрішній службі правопорядку, сухопутних військах. Серед таких і матрос Олександр Цапенко. Хлопець родом з Миколаївщини, зараз служить у військовій частині, що дислокується в Одесі. 8 місяців провів в зоні АТО на першій лінії. Розповідає, що прагнув стати сержантом і навчати людей. Для цього на курсах здобув необхідні знання. Тут також інструктора є, так само вони були в антитерористичних операціях, і вони дуже пройшли багато курсів, тобто у них є чому навчитися. На навчання відбирали лише кращих вояків, які добре проявили себе під час служби, адже із цих стін всі вони вийдуть сержантами. Оцей курс, який проданий вже
оцими 40 військовослужбовцями, вони внесли відповідно в себе ті, здобули ті знання, отримали практичні навички, і ці навички будуть втілюватися безпосередньо вже в військових колективах. Навчальний центр створили з метою подолати кадровий голод в українській армії, а також швидко і якісно відновити старшинський корпус Національного флоту. Центр підготовки сержантського складу за структурою, функціями та завданнями майже повністю відповідає таким самим навчальним закладам країн НАТО. Сьогоднішній день – це дуже важлива подія для наших Збройних сил. Це майбутні командири, як у нас, у них в Сполучених Штатах Америки називають хребтом армії. І це дуже важливо навчати саме хребет армії, який є становою всього організму наших Збройних сил. За словами керівництва центру, їх випускники мають бути професіоналами у своїй справі, справжніми лідерами, а коли це потрібно – і менеджерами. Різні люди з різних частин України, з різними характерами, з різними поглядами. Та над ними ставиться старший командир, і це сержант. І цей сержант должен з цих різних людей створити команду та зробити так, щоб вона ефективно працювала. Курси тривали 3 тижні, їх викладали старші офіцери навчального центру підготовки сержантського складу, які попередньо пройшли відповідне навчання за кордоном. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України з різних видів зброї, тим самим ігноруючи Мінські домовленості. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Наприкінці минулої доби бойовики зменшили інтенсивність своїх обстрілів. Проте після 18-ї години гатили з великокаліберної зброї по укріпленнях українських військовослужбовців. На Донецькому напрямку ворожі гранатомети різних видів працювали поблизу Пісків, а великокаліберні кулемети – на підступах до Невельського. На Приморському напрямку вночі окупанти обстріляли сили АТО у районі Широкіного та Талаківки. На Луганському напрямку ввечері під гранатометний вогонь противника потрапили наші опорні пункти у районі Лобачевого та Станиці Луганської. А факти використання бойовиками стрілецької зброї зафіксовані біля Кримського. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Наслідок бойових дій втрат серед наших військових немає. А на Вінниччині триває ліквідація пожежі на військовому складі. За повідомленнями оперативного штабу у Калинівці, починаючи з 19-ї, на військовому арсеналі Збройних сил України не пролунало жодного вибуху. Поодинокі осередки вогню, що періодично виникають на території об'єкту, одразу гасяться пожежними танками. Заходи з ліквідації наслідків події тривають. Ведеться знешкодження вибухонебезпечних предметів. Працюють групи розмінування. На арсеналі відбулася диверсія. На сьогоднішній день прокуратурою центрального регіону відкрите кримінальне провадження за статтею 113 диверсія. На сьогоднішній день вже проводиться очистка межуючих територій з військової частини від очистки боєприпасів силами Державної служби цивільного захисту. Роботи продовжуються. Якщо вибухів щухнуть, то я думаю, ми до кінця цієї доби завершимо локалізацію пожежі. Зараз проходить планування завершального етапу для локалізації пожежі. Я думаю, що до кінця доби ми зможемо з цим питанням впоратися. Ну, я кажу не про ліквідацію, а про локалізацію. На місці працюють 6 пожежних танків. Літак Ан-32П ДСНС здійснив 5 вильотів. За кожним скинуто 8 тонн води. Понад 700 військовослужбовців Збройних сил України залучені до ліквідації наслідків цієї події. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі мікрорайону Варварівка долучились до великої та потрібної справи – здачі крові. У Миколаївській центральній районній лікарні відбувся День донора. Детальніше про це далі – Валентина Гурова. День донора в медичному закладі організовують не вперше, а норма збору крові для лікарні – 307 літрів на рік. Надія Скітова у лікарні працює з 1975 року та розповідає, донорська кров часто необхідна. Особливо хірургічне відділення відчуває потребу, пологове, гінекологічне і терапевтичне. Зараз участились випадки багато анемій,
хворі терапевтичного відділення багато переливають компоненти крові. Потреба велика в препаратах і компонентах крові, це відчутно. В нас немає вихідних, можуть визвати і вночі, і в святкові, і в вихідні дні. Одним із перших до здачі крові долучились лікарі установи. Тетяна Шелім – лікар-нервопатолог. Донором стала ще в студентські роки. І зараз жінка залюбки долучається до подібних акцій. Чувствую себе відмінно. Дуже приємно робити добру справу, тому настрій і самопочуття в мене ще краще, ніж до того, як я здавала кров на потреби жителів нашого району. Я почала цю справу, ще будучи студенткою 5-го курсу, навчалася в Дніпропетровській державній медичній академії, тому найбільша частина моїх здобутків як донора, на жаль, на Дніпропетровщині, але в Миколаєві я вже теж не перший раз даю і завжди в стінах нашої лікарні. В черзі і майбутні батьки Михайло та Надія Дарія. Важливо для того, щоб наша кров може комусь допомогти ще крім нас, тим людям, які дуже хворі, або для дітей, яких там потрібно для перебування крові і всього стану. Донором крові може бути кожен дієздатний громадянин України віком від 18 до 60 років за відсутності медичних протипоказань. Обов'язкова умова – попереднє медичне обстеження. Кров, яку здали донори мікрорайону Варварівка, буде закладена до банку крові, а вже за 180 діб вона може врятувати комусь життя. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.